Політична кар'єра Бориса Джонсона може продовжитися після того, як він остаточно піде з посади лідера консервативної партії і прем'єр-міністра Великої Британії. Джонсона можуть призначити на нову посаду спеціального представника в Україні. Британські чиновники хочуть, щоб колишній прем'єр-міністр взяв на себе важливу роль дипломатичного стрижня між західними союзниками і Україною. Це б дозволило йому далі розвивати тісні відносини з президентом України Володимиром Зеленським і зберегти впливову позицію на світовій арені. Якщо Джонсон погодиться з таким призначенням, це буде означати, що він і надалі буде дратувати Путіна. Ідею про нову роль для британського експрем'єра запропонували колишні радники уряду, і наразі вона нібито розглядається на найвищому рівні. Група колишніх стратегічних радників і чиновників зі сфери оборони переконані, що Джонсон ідеально підійшов би на роль спеціального представника в Україні через його унікальний авторитет і глибоке знання всіх ключових питань.